8.30 на годинниках. Які головні новини на цю годину, розкажемо далі у випуску. З вами у студії Тетяна Буть. Вітаю. Семеро людей загинули, восьмеро госпіталізовані в результаті вибуху в Луганській обладміністрації. Таку інформацію оприлюднили місцеві медіа із посиланням на обласний департамент охорони здоров'я. Нагадаю, вибух у будівлі пролунав в понеділок по обіді. За попередньою версією, серед загиблих і міністр охорони здоров'я самопроголошеної Луганської народної республіки Наталія Архипова. Російські журналісти вже заявили про авіаатаку. Українські ж військові переконують, все через недбале користування зброєю. У приміщенні обладміністрації відбувся несанкціонований вибух. Саме ймовірне причиною вибуху стало необережне та невміле поводження стрілецькою зброєю та з вибуховими речовинами. Військова авіація наразі по будівлі обласної адміністрації не працювала. Бої у Слов'янському районі Донеччини залишили без світла три населені пункти. Села Андріївка, Червоноармійське і Карлівка дотепер були без електрики. Проведення відновлювальних робіт там ускладнено через неспокійну ситуацію. Крім того, додалася і негода. Саме вона стала причиною знеструмлення шести населених пунктів. У Миколаєві активісти Майдану завадили зібратися прихильникам Росії. Антимайданівці хотіли організувати акцію проти українських льотчиків, які беруть участь в АТО. Проте їх випередили майданівці. Вони на годину раніше вийшли на центральну площу міста, розгорнули українську символіку та плакати на підтримку українських військових. В результаті русофілів зібралося в кілька разів менше, ніж патріотів. Тож за півгодини вони просто розійшлися. Активісти Майдану планують так діяти щоразу, як тільки дізнаються про зборища антимайданівців. Льотчики зараз не можуть самі відповісти, вони повинні відповідати в небі при виконанні бойового завдання. Ми захистимо своїх льотчиків, не дасимо на них чинити тиск. Через поведінку Росії щодо України НАТО перегляне можливі загрози безпеки для країн-учасниць. Дії Москви призвели до загострення питань регіональної безпеки. А тому Альянс продовжить активні військові навчання у регіоні, а також поновить механізми запобігання ймовірним загрозам. Щоправда, всі ці заходи потребують збільшення витрат. Саме це питання і буде ключовим на зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО. Вона почнеться в Брюсселі вже цієї середи. І Росія погрожує Північно-Атлантичному альянсу. Якщо організація розмістить додаткові бойові сили в країнах Центральної і Східної Європи, такі дії НАТО розцінюватимуться Москвою як порушення міжнародних договорів. Про це заявив постійний представник Росії при альянсі Олександр Грушко. Він попередив, якщо це станеться, то серед можливих опцій вихід Росії із основоположного акта Росія-НАТО. В Одесі, Києві та Харкові міліціонери одночасно затримали 9 членів організованого злочинного групування. Їх підозрюють у низці замовних злочинів в різних регіонах країни. Про це розказав очільник харківської міліції Анатолій Дмитрієв. Багатьох членів групування раніше судили за вбивства, розбої та грабежі. В його складі і 2 колишніх міліціонерів. У харківській міліції підозрюють, саме ця банда причетна до вбивства 2 місцевих бізнесменів на початку березня. Тоді, нагадаю, чоловіків розстріляли через вітрину ресторану. Також правоохоронці перевіряють причетність затриманих до замаху на Геннадія Кернеса. Оперативники вилучили більше 5 кілограм вибухівки, 2 гранати, от, будь ласка, тут покажіть, 9 одиниць зброї різного виду. Вже доведено їх причетність до підготовки до замаху на вбивство із використанням вибухівки та зброї перших осіб силових структур держави. Едвард Сноуден зібрався змінити холодну Росію на спекотну Бразилію. Колишній співробітник ЦРУ вже попросив офіційного притулку влади латиноамериканської країни. Про це він розповів у інтерв'ю бразильському телеканалу. Щоправда, у самій Бразилії про прохання Сноудена поки що нічого не знають. Жодного запиту від американського втікача не отримували. Проте у тамтешньому МЗС наголосили, якщо відповідне звернення надійде, його обов'язково розглянуть. Нагадаю, 1 серпня американець повинен покинути Росію, аби продовжити тимчасове перебування на її території. Бразилія – саме та країна, куди б я хотів поїхати і залишитися там жити. І якщо бразильці запросять, з радістю погоджуся. Насправді, я вже направив петицію урядові Бразилії з проханням про надання притулку, тож залишається тільки чекати відповіді.
У Газі чоловік спорудив будівельну машину із брухту. Палестинець використовує, аби вирвати ями для будівництва. Це все, чим він заробляє на життя. Однак через заборону імпорту до сектора Газа, як самих машин, так і окремих запчастин, ледь не опустив руки. Врешті спорудив механізм власними силами і навіть отримав сертифікат, на якому сказано – національний продукт, побудований неосвіченим інженером. Отримані ліцензії дозволяють використовувати пристрій у виробництві. Я побудував цю машину з металобрухту, бо наші кордони закриті як з ізраїльського, так і з єгипетського боків, тож у нас немає жодної можливості імпортувати хоча б якісь запчастини. Ось цю машину я спорудив зі старого човна та автозапчастин. І це всі новини на цю годину. Наступний випуск о 8:00. Дочекайтеся. Ну а далі в ефірі «Ранок з Інтером». Моя колега вже готова поділитися з вами різними цікавинками. Аню, доброго ранку і передаю тобі слово.